8:00 на телеканалі «Поділля Центр» триває інформаційний ранок. У студії Надія Драганчук. Вітаю. Воїни 8-го окремого батальйону «Арата» Української добровольчої армії, що базується під Маріуполем, сьогодні завітають до Хмельницького ліцею номер 17. Про це повідомила керівник Хмельницького загону Української добровольчої армії Валентина Базилюк. Серед гостей – командир батальйону Андрій Гергець з позивним «Червень», його заступник Андрій Копичин з позивним «Марадонна» та російський актор театру та кіно Анатолій Пашинін, котрий воює на Сході у складі Української добровольчої армії. Комбат їде з таким візитом та бойовими побратимами для того, щоб низько вклонитися нашим освітянам, батькам, діткам за ту роботу, яку вони вели впродовж 4 років війни. Хлопці ролик хочуть показати також, показати фільм про добровольчу українську армію 8 батальйону «Арата». Ну, звичайно, буде таке буде в родинному колі. Та хочемо, щоб люди себе почували, побачили героїв наших, обличчя наших захисників, могли поспілкуватися, задати питання. Сьогодні стартує рок-фестиваль «Рок-н-бух» у Хмельницькому. Триватиме він 3 дні на міському пляжі. Впродовж 25-28 травня на обох сценах, окрім вітчизняних гуртів, гратимуть 2 іноземні – з Білорусі та Великобританії. А також співзасновники рок-фесту, 3 місцевих колективи – «Моторола», «Станза» та «Чумацький шлях», розповідає начальник міського управління культури Артем Ромасюков. На меншій за розміром сцені виступи розпочинатимуться ближче до півночі. Основна сцена буде функціонувати у денний та вечірній час. Для гостей з інших міст діятиме наметове містечко. З 25 до 27 травня під час фесту «Рок-н-бух-2018» в обласному центрі працюватимуть нічні тролейбуси. Курсуватимуть вони від зупинки «Парк Молодіжний» та вулиця Нижня Берегова за напрямками Ракове, Гречани, Озерна та до зупинки завод «Катіон». Підсумкові змагання весняного сезону організовує цієї суботи у Хмельницькому обласна федерація бразильського джиу-джитсу, розповідає її керівник Ростислав Рибак. Участь у них візьмуть більше 100 спортсменів. За 3 місяці, каже Ростислав Рибак, вони були на 8 стартах. Більше розповість Ярослава Антошевська. В цю суботу у нас вже відбудеться другий, скажімо так, етап таких відбіркових чемпіонатів. Вони проходять в рамках кубків, це буде у нас літній кубок. Ми їх здебільшого робимо для того, щоб наші діти могли трошки, скажімо так, себе більше відкрити. Тому що коли ми їдемо кудись, вони багато хвилюються за те, як вони виступлять, як вони себе там покажуть. А в своїх стінах їм якось трошки вільніше боротися, і тут якраз вони показують свою майстерність. До кубку з бразильського джиу-джитсу в Хмельницькому готуються 11-річні Богдан Бондар і Євгеній Іову. На чемпіонаті України, що завершився 20 травня в Києві, вони змагалися за першість у вазі до 38 кілограмів. Виграв Євгеній Іову. Коли в залі борешся, якось так, ну, деколи шуткуєш, а там вже все серйозно і чуть-чуть хвилюєшся, коли борешся, якщо ж зі своїм так. Ну, з чужим ще, знаєте, якось більш впевненіше, а коли от своїм, ти вже знаєш, як він бореться. І коли він робить зовсім по-іншому, а не так, як завжди, і це якось хвилююче. Трішки переживав, тому що якби це в залі ми просто боремося, якби по якби на чемпіонаті України, там більше хвилювання. За 3 місяці джитсери області були на 8 змаганнях і виграли більше 120 медалей, розповів Ростислав Рибак. А ну що, закриємо? Все, атакуй лапел, Жень, лапел, давай, лапел. Відкривай лапел. Цієї весни джитсери краю були на 2 міжнародних стартах. На відкритому турнірі в Чехії 12 наших спортсменів виграли 6 медалей. На чемпіонаті в Будапешті збірна області в складі 7 учасників здобула 4 золотих і 3 бронзові нагороди.
першу чергу ми готуємося до, скажімо так, серйозного виїзду на чемпіонат світу. Один із версій, які проходить в Арабських Еміратів. Ми хочемо туди поїхати досить немалим складом і хочемо перед цією поїздкою, скажімо так, щоб наші діти здобули міжнародний досвід. Для нас важливо то, як вони їдуть, як вони переживають дорогу, як вони переживають адаптацію після змагань. І хочемо, як то кажуть, краще їх підготувати в плані цього психологічного стану. Тому що технічний рівень ми можемо напрацьовувати тут в Україні, у нас дуже сильні турніри проходять. Чемпіонат світу в Арабських Еміратах запланований на квітень наступного року. Цієї суботи в Хмельницькому відбудуться підсумкові обласні змагання весни з бразильського джиу-джитсу. Вони хоч і клубні, але вони для нас теж багато чого означають, бо ми хоч і знаємо тут кожного, але хочеться з ним більше поборотись, бо коли борешся на змаганнях і в залі, то відчувається різниця. Ті свої помилки, які я на чемпіонаті України тут в залі виправити. Ну, щоб на слідуючий раз я більше їх не робив на чемпіонаті України і на стильних змаганнях. За першість Кубку області з бразильського джиу-джитсу, розповів Ростислав Рибак, змагатимуться близько сотні спортсменів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. На цю годину це все. Побачимось о 8:30.